На Закарпаття цього тижня доставили понад 1000 доз вакцини Pfizer. Про це повідомила головна епідеміологиня області Вікторія Тимчик. Згідно з дорожньою картою, цією вакциною передусім щеплюватимуть персонал та мешканців закладів закритого типу. Зокрема, тих, хто перебуває в будинках для людей похилого віку. Перші щеплення зробили Pfizer-ом 20 квітня в Мукачівському дитячому будинку-інтернаті. Там виявили бажання щепитися як підопічні, так і працівники. Отримую вакцинацію. Перше дали згоду на вакцинацію у зв'язку з тим, що це збереження нашого життя і життя наших вихованців. Тому що я найбільш контактна особа із зовнішнім світом і дуже часто багато контактую з вихованцями нашого закладу, тому щоб уберегти свій здоровельний стан і їх, і я за вакцинацію. Я є лікар Мукачівського будинку-інтернату і в числі перших вакцинувалася вакциною Pfizer, тому що мусила показати і приклад для як для колег, так і для підопічних нашого дитбудинку-інтернату. Щоб не захворіти, ну і для самозабезпечення, щоб і сім'ю не заразити, і наших колег, і підопічних по роботі. У 2019 році ми на початку року у квітні місяці вакцинувалися всі. Вакцинувалися як працівники, так і підопічні від корі, а у жовтні місяці від дифтерії. Перед отриманням вакцини медики детально опитували про перенесені хвороби, чи були колись ускладнення та побічні реакції. Всього в закладі зголосилося щепитися 84 особи. Більшість, каже, виступають за вакцинацію. І не тільки від коронавірусу, а й від інших хвороб.